В Одесі перестрілка, у міліціонерів втрати. Ще двоє людей загинуло на Хмельниччині, серед жертв дитина. А у Тунісі прооперували українку, яка зазнала поранення під час теракту у готелі. Про це та не тільки сьогодні у надзвичайних новинах у студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. В Одесі стрілянина, важко поранено двох міліціонерів. Один з них помер у військовому госпіталі, другого намагаються врятувати у відділенні реанімації міської лікарні. Злочинець, за попередніми даними, також отримав кулю, проте все ж таки зумів зникнути. Його розшукують. По темі Костянтин Гак. Він був на місці трагедії. Постріли пролунали вчора після 10-ї години вечора. Двоє міліціонерів були по формі і патрулювали територію, що неподалік пляжу Аркадія. Їхню увагу привернув підозрілий чоловік. Міліціонери попросили у нього документи. У відповідь незнайомець відкрив вогонь, поранивши обох патрульних. Сотрудники были доставлены в медучреждение, один из которых старший лейтенант милиции, не приходя в сознание, умер в больнице. Не вижив Роман Трувкін. Старшому лейтенанту було 30 років. У правоохоронця лишилася вагітна дружина. У Романа осталась жена, которая на 7-м месяце беременности, он с Болградского района. И мы все должны сделать, чтобы позаботиться про його сім'ю. Другий патрульний наразі під наглядом медиків. Його життю вже нічого не загрожує. Однак міліціонер все ще залишається у реанімації. Доставлений в 22 часа вечора, 26 числа, з огнестрільним раненням в область паха, з поврежденням мочового пузиря. Рана була ушита, зараз він знаходиться в реанімаційному відділенні. Состояние стабільно тяжело. Ну, з тенденцією до улучшення. На місці злочину вилучено набої та зброю стрілка. Злочинець використав пістолет ТТ. Вже складено фоторобот злочинця. Чоловіку 35-40 років. Він середнього зросту, був одягнутий у сіру футболку, чорну куртку і темного кольору штани. За свідченнями очевидців, вбивця зник на автомобілі BMW з литовськими номерами. Крім того, злочинець може бути поранений. Правоохоронцям вдалося підстрелити його вогнем у відповідь. Ще одна трагедія. На Хмельниччині легковик злетів з проїжджої частини і виїхав на узбіччя, де двоє дівчат саме торгували чорницями. Обоє не вижили. Старшій 22 роки, вона була вагітною. Ну а молодша неповнолітня, їй усього 10. Відомо, що водій, колишній боєць АТО, чоловік сів за кермо п'яним, випивши, за попередніми даними, цілу пляшку горілки. Трагедія сталася поблизу села Кам'янка. Це Славутський район області. На дівчат, які торгували ягодами, налетіла Тойота. Свідки кажуть, все відбулося миттєво. Спочатку машина збила старшу дівчину, а потім її знайому, якій тільки нещодавно виповнилося 10 років. Тут стояв стульчик з ягодами, а тут сиділа жіночка. І він так, як пішов з тої сторони, він так і машина стояла, так жіночка стояла купляти ягоди. Він так і поїхав, і не вписав навіть поворот, він так і приїхав, і забрав дитину там. Він дитину бере, пішов там, якраз дитина балакала по телефону, так і повезли її. Зачепив і потягнув зразу, поїхав разом з нею. Все тут там полонило, і руки, і ноги все полонили. Ми стояли, ми буквально 2 метри стояли від світу, від дитини. Він вийшов, став дивитися, підійшов до дитини і вийшов сюди. Яку що ти зробив, а ще мама цієї дівчинки була. Каже, ти мені дитину вбив. І він так дивиться на неї. Що? Як то буде не до нього, щось було сказано. То він бігом до машини, якась машина під'їхала. Він за якогось чемодана, давай ще втекти. То його вже хлопці побачили, і хлопці спинили. За словами очевидців, водій був у такому стані сп'яніння, що ледве тримався на ногах. Затримували його люди гуртом, щоб не втік. Я побачив, що з батьком підходить до людей. Дивився, водій сідав в машину, то я швидко підбіг. І дивився, він вже руку положив на коробку передач і хотів уїхати. То я схватив за дверку, відкрив дверку і схватив його за руку і витягнув його з машини. Та там не тільки запах, він був готовий, можна так сказати. Він в АТО був десь відмічав, тут в Кам'янці чи в Цитохи там з друзями йшов і сів за руля. Ну він був п'яний повністю. Слідством встановлено, що гальмівного шляху у машини немає. Переїхавши дівчат, машина протаранила дерево. Одна з версій міліції, водій заснув. За попередньою версією вийшов з поворота, гальмівного шляху не було. Більш того, що перевтома за кермом.
сон за кермом. Вмість алкоголю у крові водія відповідає цілій пляшці випитої горілки. Чоловіку 34, він затриманий. Водієм автомобіля є житель села Підгірне. Він пояснив, що вживав перед цим алкоголь, їхав на в сторону Нетішина та допустив наїзд на пішоході. Водієві загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. За словами його адвоката, чоловік кається, проте життя вагітної жінки та дитини це вже не врятує. Він пояснив, що сам перевищив швидкість, і там на дорога має те, це сталося, ДТП є заокруглення. Його винесло на обочину, якраз на там, а там було шестеро людей, які сиділи на стільчику, продавали черниці. То він чотирьох минув, подалося минути, а тут на цих зацепив. Що визнає, що перед тим вжив спиртні напої, він там їздив на зустріч до свого товариша, з яким служив від 21 березня, він демобілізований, він служив. Був мобілізований в зв'язку з цією війною. Десятирічна Настя була єдиною дитиною у сім'ї. Її старша подруга Світлана щойно вийшла заміж і чекала на первістка. Якщо це в нього щось там неправильно случилося, якась, ми розуміємо, бо в нас теж діти є. Але якщо він не прав, ми цій людині не простимо ніколи. Він не має права на таке вбивство. Сьогодні двоє дітей, двоє діточок, слухайте. Я цього не прощу сама. У Києві резонансне затримання. Під вартою опинився один з керівників головного управління СБУ по столиці та області. Якого саме, офіційних даних немає. Відомо лише, що правоохоронця підозрюють у державній зраді. Увага, розшук. Пішов з дому і не повернувся мешканець Могилів-Подільського району Вінниччини Олег Колядко. Чоловіку 45 років, він був одягнутий у камуфляжну куртку, чорні спортивні штани і чорні черевики. Із собою мав рюкзак темного кольору. Міліція та рідні просять повідомити про місце знаходження зниклого за номерами на екрані. Далі про комунізм, Радянський Союз та їхні символи. У нас їх нищать, а от, приміром, у сусідній Угорщині навпаки дуже бережуть, бо визнають, що то все історія, а від неї нікуди не подітися. Усі свої пам'ятники Леніну, Марксу, Енгельсу та багатьом іншим діячам угорці звезли в одне місце і організували там музей. Відвідувачі у нього хоч відбавляє, люди навіть платити готові, щоб побачити, чим жили колись. І навіть якщо зараз живуть у рази краще, це не означає, що треба брати в руки молот і громити усі пам'ятники підряд. Хоча б тому, що історія від цього не зміниться. Ленін, Маркс та Енгельс – головні ідеологи комунізму – постали перед входом до музею. Тут і чоботи Сталіна. Це єдине, що залишилося від 22-метрового пам'ятника вождю. Сам пам'ятник був встановлений у 51-му році, та коли відбулася революція, люди його знищили, розібрали на маленькі шматки. Окрім цих чобіт, залишилися три частини Сталіна – око, вухо та рука. Усі вони зараз розкидані по музеях Угорщини. Відвідувачі музею зустрічають пролетарським маршем. Найбільший у Європі музей комуністичного минулого, або ж по-угорськи «Мементо», знаходиться на околиці Будапешту. Тут, під відкритим небом, гігантські витвори радянської культури та ідеології. Їх більше 40 – солдати, герої-комуністи, революціонери та діячі робітничого руху. Усі немовживі застигли у камені. Найвизначніший та найдивовижніший пам'ятник музею – ось цей, присвячений Куну Белі. Він вказує на часи Угорської республіки 1919 року. Форма, де стоять нижні солдати – це форма корабля. Вони втікають з корабля, і Кун Белі показує їм напрям, куди бігти, де вихід з усього поганого та злого. Окрім скульптур, тут і побутові пережитки минулого. Непрацюючі телефони, старе авто – усе нагадує про Радянський Союз. Уся територія музею огорожена парканом з червоної цегли. Колір обрали неспроста, він символізує революцію. А в самому центрі – клумба з квітами комуністичної тематики. Ось ця, наприклад, у формі червоної зірки. На території музею діє сувенірна крамничка. За кілька євро продають годинники з червоною зіркою, запальнички із серпом і молотом, а ще радянські нагороди, плакати і прапори. Деколи купують ці сувеніри, але сьогодні нікого.
Ідея створити музей комуністичного минулого виникла одразу після падіння режиму. На початку 90-х років радянські пам'ятники масово скидали з постаментів. Люди зносили монументи, але ні в якому разі не знищували їх. Вони не хотіли їх бачити на вулицях, в парках, на площадях. І оскільки ми вважаємо, що це все-таки, і більшість, я думаю, венгрів вважає, що це наше прошле, і це є, це ми не можемо вичеркнути. Значить, люди і власть, політики прийшли к такому виводу, що було, що, мабуть, саме демократичний спосіб вирішення цієї проблеми сохранити вот ці пам'ятники, как бы сделать такое, такую резерватум, да, резервацию для них, сохранить для потомков, чтобы показать им, чтобы люди могли это посмотреть, ну, уже без излишней идеологизации. Бажаючих поринути у радянський світ нині чимало, але тільки на час екскурсії повернення комунізму люди не хочуть. Коли я вперше почув ідеї комунізму, я подумав, боже, як це добре для людей. Але бабуся моєї дружини розповіла, що означає жити, будуючи комунізм. Це означає приректи себе на бідність та обмеженість. Тому нехай комунізм залишається лише історією. Повертатися до тієї епохи в жодному разі. Угорці своїм музеєм пишаються. І дарма, що комуністів майже не пам'ятають. Ленін був великий комуніст, а Енгельс – якийсь німець. Але мені подобається це місце, ми не повинні цуратися своєї історії. Більшість відвідувачів музею – молодь. Вони не були свідками тоталітаризму, але можуть познайомитися із минулою епохою і навіть торкнутися її. Бо це передусім історія, і її слід поважати. Далі про нашу швидку медичну допомогу, швидкість реагування якої позначається лише у назві. На ділі ж усе далеко не так. Принаймні, у Броварському районі Київщини так це точно. Медикам із наступного сюжету закидають спізнення до важкопораненого пацієнта, той допомоги не дочекався і помер від крововтрати. Конкретні медики швидкої навряд чи винуваті. Скоріше за все, система та чиновники, які створили. Бо там, де мали б сидіти лікарі швидкої, наші журналісти, їх не знайшли, кабінети порожні. Більш того, на медиків чекають з десяток реанімобілів, однак працювати на них нікому. Усю глибину проблеми знає наша Олександра Тіторова. Сюжет рівно за 10 секунд. 18-річний хлопець помирав на очах у десятків людей. Йому завдали ножового поранення у шию за те, що заступився за сімейну пару у черзі до магазину. І поки одні намагалися зупинити фонтан крові, інші не могли додзвонитися на 103. Парень був живий, кричав: «Передавлювайте мені вену, визивайте скору». Я почала визивати скору. Ми територіально так розположені, що у нас 18 кілометрів до Козельця і 30 кілометрів до Броварів. І от по зв'язку, якщо дзвониш з мобільного, бере трубку козілецький диспетчер і говорить: «Дзвоніть в Бровари, це не наш район». Мешканці селища Калита, це Київська область, вийшли до надзвичайних новин, аби поскаржитись на нешвидку-швидку. У Ірини Смирнової, продавчині магазину, біля якого сталася трагедія, виписані усі дзвінки на 103, 112 і гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я. Всього їх зо два десятки. Екстрена медична допомога приїхала лише за годину неперервних викликів. Час 33, перший визов скорої, 2:27 приїжджає скора, констатує смерть. Калитянці скаржаться, від початку року у них вже четверо людей померло, так і не дочекавшись швидкої. І це у екстрених випадках – вбивства чи спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Тому ж, у кого піднявся тиск чи температура, розраховувати на невідкладну допомогу взагалі не варто. Три місяці тому дзвоню, у мене давлення підскочило. Я в квартирі знаходжуся з дитятком, з внуком, 4 роки йому. Дзвоню на скору, у мене дуже високе давлення піднялося. Вона говорить: їдьте своєю машиною, у мене немає ні лічного водителя, ні машини, велосипед, їхати 30 кілометрів. Скільки вам років? Кажу, доживу, буде 60. Доживеш, відключила трубку, доживеш. Приїхали через півтори години, можна було вмерти і захолонути.
Це не перший протест калетянців. Взимку 2013-го вони вже виходили із вимогою повернути швидку медичну допомогу, яку після реформи, що поділила службу на екстрену і невідкладну, ліквідували. Тоді напередодні Різдва померла жінка. Вона стогнала кожну хвилину. Не сісти, встане, за хвилину ляже. За хвилину встане, ляже, не можна було не сидіти, не лежати. Гостра біль у животі. У пенсіонерки розболівся шлунок, а лікарі так і не приїхали, хоча диспетчер виклик прийняла. Вона сказала, у мене нет бензину, у мене на весь район 4 машини і машинок я к вам не відправлю. Тоді протест подіяв, швидку у Калету повернули, але ненадовго. У липні 2014-го бригади знову не стало. Лишилася одна амбулаторія з сімейними лікарями, які чергують тільки із 8 до 16. Катерина Олексіївна працює тут майже 40 років. Зізнається, в ніч, коли зарізали хлопця, їй телефонували. В тому стані, що я була, не могла я вийти. З вечора дуже голова кружилася, після двох викликів вже не в стані. Третій раз я вже не можу йти вночі нікуди. Постану за станом здоров'я. Повинна бути швидка допомога. Оце весь вся відповідь. Тут би вони зразу його схватили, повезли і його б спасли. Але в обласній держадміністрації вирішили, що тримати карету у Калеті недоцільно і перевели пункт у сусідні Семиполки. Це, мовляв, стратегічно правильно, бо село знаходиться прямо на трасі міжнародного значення і до навколишніх населених пунктів рукою подати. Семиполківська дільнична лікарня. Саме тут, згідно відповіді Департаменту охорони здоров'я Київської ОДА, має базуватися пункт екстреної медичної допомоги. Але карети швидкої на місці немає, можливо, вона зараз на виїзді. Давайте дізнаємося. Це для них, для швидкої. Так, і де вони? Ну, немає. А де? Ну, вони десь на місяць виїзді? У нас вже не були, десь місяць не були в нас тут. Да, місяць не були? Так, да, вони десь у Броварах, мабуть. Медсестри амбулаторії показують порожні кімнати відпочинку. У них, як написано на папері, мали б перебувати лікарі екстреної медичної допомоги, виїжджати на ДТП, інфаркти, інсульти і отакі ножові поранення, як у Калеті. Натомість у приміщеннях лише самі протяги. Це вже станція у Броварах. Персонал підтверджує, карета, яка має бути у Семиполках, насправді базується тут, за 30 кілометрів. Вони переведені у нашу філію. І вони знаходяться у нас на екстреній медичній допомозі, вони відносяться. У службі вирішили так доцільніше, бо у районному центрі щоденно по 40-60 екстрених викликів, а у Семиполках, Калеті і навколишніх селах максимум 2. Швидка, яка мала рятувати від катастроф, сама потребує невідкладної допомоги. У керівництві екстреної медичної служби називають головну причину бідства – нестача кадрів. І лякають цифрою. Лише у Броварському районі штат укомплектовано всього на 27%. Це 5 бригад. На тепер же їх взагалі 4, бо літо – сезон відпусток. Ми чекаємо молоді кадри. У нас є транспорт, у нас є можливість, скажімо, забезпечити. Ну, відсутнє кадрів, як казали, кадри вирішують все. Ми не можемо просто-напросто впригнути вище голови. Ну, за останні роки, може бути, за 2,5 роки, що ми створені як служби, ну, тільки от сам, по своїй волі к нам прийшло чоловіка 4. У пункті базування демонструють, для Броварського району мають аж 10 швидких, але працювати на них нікому. Ось дивіться, машина стоїть, кадрів нема. Машина поїхала у Славодич, кадрів немає. Будуть з 1 серпня. З 1 серпня зараз. Ну, десь, я говорю, 20 фельдшерів прийде. Поки ж селянам не варто розраховувати, що медики будуть виконувати нормативи. На виклик карета має встигнути за 20 хвилин. Кричущу ж смерть у Калеті у службі екстреної медичної допомоги вважають випадком одиничним і обіцяють розібратися. В час 45 поступив визов, в час 47 вже бригада виїхала. Друге діло, що з опозданням вона прибула. Ранення, яке було нанесено погибшему, фактически относится к категории несовместимых с жизнью. И по большому счету там помощь надо было оказывать первые 2-3 минуты. Там, ну, я не знаю, каким надо обладать скоростями, чтобы успеть бригаде на данный вызов даже в пределах города. І хоча одного з підозрюваних у вбивстві вже затримали, але родичі хлопця просять очевидців тих подій проявити людяність і повідомити про обставини злочину до міліції, аби винні не змогли уникнути покарання. Я хочу звернутися до всієї громади, до Калетянської, до людей. Не будьте байдужими. От дякуючи цьому хлопцю, ще декільком людям рятували життя. Було дуже багато людей, які сиділи, просто п'янствували, як то по-простонароді сказати, вони просто потікали.
От людям настільки байдуже, що це їх не касається. Горе коснулось нашої сім'ї. От, ну, якщо буде така байдужість, завтра прийде чи когось із вас заріжуть, чи якусь дитину заріжуть. Маємо ще один сюжет не на користь лікарів у Рівному. Не розминулися мотоцикл та легковик. Байкера госпіталізували, однак, як виявилося, лише для того, аби перевірити його на алкоголь. Жодних обстежень пацієнту медики чомусь не робили. Тим часом чоловіку спершу стало зле, а потім він знепритомнів і помер. Причина смерті вже відома – травма внутрішніх органів і велика крововтрата. ДТП сталося посеред білого дня у центрі Рівного. Не розминулися легковик і мотоцикл. Попередньо стало відомо те, що водій автомобіля Ford з невідомих поки причин допустив наїзд на водія мотоцикла Suzuki. У аварії постраждав мотоцикліст Ростислав Федоров. Швидка госпіталізувала його до обласної клінічної лікарні. У медичному закладі чоловік майже увесь час був при свідомості і просив дружину, яка того дня відзначала свій день народження, не хвилюватися. Я підійшла до нього, він посміхається. У мене в той день було день народження, 25 років. Чоловік посміхається, каже: «Наталочка, зі мною все добре, ти не вздумай нічого відміняти, ти йди з друзями святкуй, за мною лікарі подбають, ти за мене не переживай». Його оглянули, пощупали живіт, кажуть, живіт м'який, тут все нормально, УЗІ внутрішніх органів або МРТ робити немає сенсу. Але замість подальшого обстеження, говорять рідні, у Ростислава лише взяли аналізи на алкоголь. Некомпетентність лікарів. Я стою, кажу, ви його на рентген може завезти, а він каже, ні, його на алкоголь треба вести, перевіряти. Я пояснюю, що алкоголь в крові, ну, тобто всі знаємо, що якщо взяти з крові, сутки тримається, буде видно, промілі і все. Ростислава, розповідає, вже його вдова з годину возили по різних відділеннях, аж поки медики не запідозрили травму легень. Тоді ж пацієнту стало нестерпно зле, почалася внутрішня кровотеча. Згодом чоловік став втрачати свідомість. Лікарі кажуть, не панікуйте, все добре. Він вдарився, у нього був больовий шок, шок відходить і тепер він починає відчувати біль. То все нормально. Мама поцілувала чоловіка в лоб, каже, він якийсь холодний, він якийсь блідий, поміряйте йому тиск. Коли поміряли тиск, це вже було десь... Ну, приблизно година 40 пройшла після того, як він потрапив у приймальне відділення. Тиск у нього був 70 на 50, тобто вже різко почав падати тиск. Чоловік частково почав втрачати свідомість. Чоловіка терміново забрали до відділення реанімації, але врятувати так і не змогли. Рідним повідомили, що причиною смерті пацієнта стала внутрішня кровотеча, що виникла через травму селезінки. Три години чоловік боровся за життя. За три години все, що лікарі зробили, це зробили рентген і взяли кров для того, щоб дослідити, чи не було алкогольного сп'яніння. Якби вчасно почала надаватися медична допомога, життя можна було б спасти однозначно. Люди без селезінки живуть все життя. Це операція, яка триває 30-40 хвилин. За три години можна було дві таких операції зробити. Винні тільки лікарі. Тільки лікарі, які його прийняли, які побачили, що травми сумісні з життям, сказали, ай до понеділка, все нормально буде. Ще люди не з такими травмами приїжджали, навіть просили в нього там, пересідай. Він каже, я не можу. Типу, та що ти розказуєш? Тільки лікарі. Після смерті чоловіка Наталя залишилася без засобів до існування. Жінка досі у декреті виховує дворічного сина. Сказати дитині, що тата вже немає, матір так і не наважилась. Дитині я поки що не сказала. Дитина підросте, коли він почне все усвідомлювати, тоді я дитині скажу, хай він буде живим для дитини. У лікарні визнавати свою вину не поспішають. Нині у закладі триває перевірка. Вона має визначити, чи дійсно медики зробили усе можливе для порятунку людини. Ми вивчаємо питання, зараз піднімаємо. Тобто, ми вчора зустрічалися, зараз історія на експертизі покроково. Дивимося, що робили, як робили, і інформацію дамо чуть пізніше в цьому відношенні. Роботу медиків вивчає і міліція. Правоохоронці після звернення рідних відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Проводиться досудове розслідування, в ході якого буде проведено комплексну комісійну судово-медичну експертизу, яка і встановить істину по даній справі. Проведення такого типу експертизи займає досить тривалий час. Крім того, потрібно провести ще ряд інших необхідних слідчих дій, попитувати свідків, очевидців подій, для того, щоб встановити усі деталі та обставини справи.
У разі, якщо провину медиків доведуть, їм загрожує як мінімум звільнення. Проте стаття передбачає також і тюремне ув'язнення. Особисто я б хотіла, щоб вони сіли в тюрму і понесли відповідальність за свою бездіяльність. Це, звичайно, мого чоловіка не верне, але, можливо, спасе життя комусь у майбутньому. Тому що я вважаю, що таким людям не місце у лікарні. У Києві викрили черговий будинок розпусти. Бордель діяв у сауні неподалік центру міста. Так званим бізнесом керувала адміністраторка закладу, дівчині 27, вона з Черкащини. За годину утіх із путанами клієнти платили 1200 гривень, з яких самі пові отримували лише 500. Проституцією займалися молоді жінки, причини пояснили безгрошів'ям. З якої цілі ви сюди приїхали? Заробляти гроші. Скільки коштує година ваших послуг? 500 гривень. Як давно ви займаєтесь проституцією? 15 квітня. Що вас змусило зайнятися проституцією? Життєві обставини. Двох затриманих ПОВІ покарали штрафом, а організаторка нестиме кримінальну відповідальність за звідництво. На теперішній час слідчим підрозділом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 302, частина перша. Створення або отримання місць розпусти звідництва. Триває слідство. До уваги тих українців, які планують відпочинок за кордоном, готель слід обирати вкрай обережно і зважати передусім на безпеку. Кількість людей, які загинули внаслідок теракту у Тунісі, зросла до 39. Організатори злочину назвали їх невірними, а готель «Імперіал», на який був скоєний напад, не інакше, як борделем. Нальотчиків було двоє, одного вдалося ліквідувати, іншого затримати. Відповідальність за теракт взяли на себе бойовики Ісламської держави. Серед поранених відпочивальників є й українка. Одна з куль терористів поцілила її у стегно. За даними МЗС, жінку вже прооперували. Стан її здоров'я занепокоєння у медиків не викликає. Платна медицина не означає якісна. У цьому переконалася героїня нашого наступного сюжету. Її дворічного сина укусив кліщ. Лікарі ж дали направлення на термінові аналізи чомусь одразу до приватної лабораторії. Там клієнтів ввічливо зустріли. Спершу, звісно, взяли гроші, а вже потім кров. Однак саме дослідження так і не зробили. На марне очікування результату матір згаяла 4 дні, у той час, як хвороба її сина прогресувала і потребувала негайного лікування. Нашого дитину укусив кліщ. У дитини з'явилось пятно. Це говорить про те, що заразив кліщ інфекцією бореліоз. Ми приїхали в лікарню. Ірину та її дворічного сина Даниїла медики районної лікарні направили до приватних спеціалістів здати платний аналіз для підтвердження небезпечного діагнозу. Про те, що є безкоштовна державна альтернатива, жінці ніхто не повідомив. У лікарів на те є аргументи. Частіше всього ми направляємо у частні лабораторії, тому що там скоріше ці аналізи роблять, ніж государственні. Жінка повела сина до популярної приватної лабораторії. Там привітно зустріли і не менш чемно взяли гроші за аналіз. А от із цього моменту усе пішло не так. З нас взяли 375 гривень, а в заказі написано 338,50. Звісно, коли здаєш ці аналізи з маленьким дитином, особо не звертаєш увагу. Коли прийшли додому, побачили, що нас обманули. Далі більше. Замість дослідження на борельоз клієнтам видали результат звичайного аналізу крові. Коли нам прийшов результат, то ми побачили, що нам прислали тільки розвернутий аналіз крові. Вони не несуть абсолютно ніякої відповідальності. Від цього залежить дальніше лікування. Тобто це дуже страшно. В нашому випадку борельоз, він дуже швидко розмножається. У нас на щиту кожен день. Жінка мусила звертатися вже до іншої лабораторії, також платної. За екстрений скринінг там узяли майже 1300 гривень. Діагноз підтвердився, але через змарнований час лікувати дитину доведеться утричі довше і дорожче. Цього горе-лаборанта матір пробачити не може, тож намагається домогтися справедливості. Але з персоналу немов із гусака вода. Ви забрали пару днів здоров'я моєго дитина. Ну, как сейчас я могу вам помочь? То, что я могу сделать, это то, чтобы вы написали жалобу в книге, да, ее будут рассматривать.
У цій історії усе могло б бути інакше, якби медики направили пацієнта не в приватну, а в державну лабораторію. Така існує в кожному регіоні і за направленням лікаря обстежує як кліщів, так і їхніх жертв безкоштовно. Це лабораторія санепідслужби Київщини. Саме сюди лікарі мали направити Ірину з Даниїлом та вилученим кліщем. Ми, як Київський обласний лабораторний центр, проводимо дослідження для жителів Київської області, якщо вони до нас звертаються, безплатно. Сюди ж можуть звертатися люди з інших регіонів і без направлення, але в такому випадку дослідження будуть платними. Однак ціна в рази менша. Людину тут обстежать за 100 гривень, а кліща – за 150. При цьому персонал несе відповідальність за результат. І строки, відповідно, теж не більше 3-4 днів. У санепідемстанції наголошують, кожен має знати порядок дій у разі нападу кліща, бо зараження бореліозом катастрофічно частішають. Хвороба небезпечна і може призвести до інвалідності та навіть смерті. У нас перший крок. Звернулися за медичною допомогою, отримали довідку, що є напад кліща. Кліщ доставляється до нашої лабораторії, ми його досліджуємо. Ставимо фактично діагноз кліщу. Є у нас їм бореліозу чи немає. Якщо він має бореліоз, ми рекомендуємо розпочати специфічне лікування, це третій захід. І четвертий – це у нас звернутися до спеціалізованої лабораторії для підтвердження самого діагнозу. В кожному регіоні є такі лабораторії. На цьому фахівці радять не зупинятися і робити останній крок – домагатися у суді відшкодування заподіяних збитків, якщо кліща ви підхопили в організованій зоні відпочинку чи на пляжі. Балансоутримувач зобов'язаний проводити дератизацію, і якщо він цього не робить, має відповісти. Що ж до Ірини, то жінка наполягає – карати потрібно і приватні лабораторії, бо свою наживу ті ставлять понад усе. Они рассчитывают на простой народ, который не пойдет там писать заявление, да, который не будет, ну, скажем так, пропустит так, как есть. Я этот момент упускать не буду. У райцентрі Літинце, Вінницька область, люди живуть без води. Водогону у них немає, а рідина з криниць воду не нагадує ані кольором, ані запахом. У чому проблема, відомо всім. Поруч – очисні споруди і відстійник. Усе потребує не лише ремонту, а й заміни, проте роки йдуть, а нічого не робиться. Так уже в нас повелося, що коли відповідей від чиновників немає, люди звертаються до надзвичайних новин. У проблемі розбиралася Тетяна Островщук. На подвір'ї Світлани – власна криниця. Однак яка на смак у ній вода, жінка вже й не пам'ятає. У відрі рідина бурого кольору та ще й з неприємним запахом. Бачите? Запах желіза. Дуже велика. Ось фільтр. Це він буквально ми міняємо, ну, Боже, що не щотижня. Оце такий фільтр. Бачите, налипло тут. Дивіться. Що робиться? Я покажу, так і буде, руку помию. Дивіться. Воду для пиття та приготування їжі люди змушені купувати або ж носити здалеку. Ось до ходив вчора по воду, осталось літр. Далеко ходити більше не можу принести. Схожа ситуація із криничною водою у цілому мікрорайоні селища, а це з десяток вулиць, близько сотні колодязів. Немає слів. Вода такого кольору, бачите, вона коли чим довше стоїть, тим вона стає більш стає ось такий, набирає ось такий колір, бачите? У Лариси двоє дітей, без води матері сутужно. Потрібно відстояти, прокип'ятити, але теж не бажано, там жирне п'ятно на цьому, навіть тіло жирне після того, посуду помити неможливо, бо вона жирна теж. Не допомагають навіть і ці засоби всякі. Таку воду господарі бояться давати навіть худобі. У місцевій санстанції підтверджують, вона зовсім не придатна для вживання. Не можна ні вживати, ні прати, ні митися в такій воді. Якщо ми дивимося і вода відповідної кольорності, і відповідного запаха, про які дослідження ми можемо говорити, треба зразу шукати причину, чому вона така. Вода у криницях почала псуватися ще кілька років тому. Селяни припускають, усе через сміттєзвалище та водовідстійники, які знаходяться поруч з житловим масивом і розташовані на значному підвищенні. Сміттєзвалище та відстійники, куди місцеві підприємства зливають усі відходи виробництва та нечистоти, знаходиться усього за кількасот метрів від річки та за кілометр від житлового мікрорайону. Саме у цьому місцеві люди і вбачають причину того, що у їхніх криницях така брудна вода.
Поки знімальна група знаходилася на території звалища, відходи у відстійники злили одразу кілька автоцистерн. Викачені нечистоти з міста. 10 кубів. Ви особисто скільки робите ходок там в тиждень? 5 в день. 5 в день? Цей водій пояснити, що саме скидає до котлованів, категорично відмовився. Що ви л'єте, розкажіть? Люди впевнені, зливають відходи з місцевого маслозаводу, а в них багато хімії. Ми рахуємо, що це від маслозаводу, оці всі нечистоти туди згружають і так. Про свою проблему із водою місцеві пишуть вже не перший рік і до різних інстанцій. Просили звалище закрити, а їм побудувати водогін. На мій запит, чого не зроблений 7 місяців аналіз води, блокується владою. Це з їхніх слів. Добитися нічого невозможно. Припис. Відписка. Директор комунального підприємства, якому належить частина відстійників, про шкоду від нечистот не просто знає. Ще у 2008 році, обстежуючи поля фільтрації, експерти встановили наявність у них шкідливих елементів і рекомендували будувати нові очисні споруди. Тут висновки сказано, що є певна кількість хімічних елементів, незначно перевищує ГДК або близько до цієї величини. Присутність більшості з перечислених елементів є шкідливими, навіть небезпечною для здоров'я населення та природного середовища. В перспективі на майбутнє потрібно припинити використання полів фільтрації в якості очисних споруд, побудувавши очисні споруди, які дадуть змогу очищенню стоків підтримуватися для рівні нормативів. У селищній раді запевняють, очисні споруди вже будують, але коли запустять в експлуатацію – невідомо. Тим часом водогін, про який просили жителі мікрорайону, вже запланували до спорудження. Зараз саме підшуковують організацію, яка розробить проєктно-кошторисну документацію. Для того, щоб забезпечити такий мікрорайон певною кількістю води, нам необхідно знайти певні залежі води, які дадуть певний об'єм води для того, щоб забезпечити цих людей. У нас вже попередньо намічено дві земельні ділянки, на яких можливе буріння проведення геодезичних заходів. Чиновники в районі розраховують, що фінансову участь у будівництві водогону візьмуть усі підприємства, які скидають відходи у фільтраційні котловани. За найоптимістичнішими прогнозами, водопровід може запрацювати вже до зими. Однак це навряд чи вирішить екологічну проблему населеного пункту. На Хмельниччині організували день відкритих дверей у місцевій Райківецькій виправній колонії. Заклад для тих, хто потрапляє за грати, вже не вперше. Усі бажаючі змогли на власні очі пересвідчитися, у яких умовах проживають, працюють і навіть відпочивають засуджені. Крім цього, гості скуштували тюремних харчів і побували у медичній частині. А от чи схоже це на курорт, про це далі у сюжеті. У колонії день відкритих дверей. Впускають всіх, а от випускають лише тих, хто не засуджений. Навідати в'язнів прийшли передусім їхні родичі. Тут у нас ці локальні дільниці, школа знаходиться, кімнати комерційного розвантаження і так далі. Зараз ми зайдемо в відділення до засуджених, подивимося, як вони там живуть. От там третє зайдемо. Потім підемо в церкву, в санчасть і зайдемо сюди в школу. Ще подивимося, потім вже на виході в ванні і кімнати побачити. 50 гостей влаштували справжню ревізію, були скрізь у їдальні, церкві, класах, спальнях і медичній частині. Любов приїхала провідати свого нареченого. Він вже відбув 6 років ув'язнення, лишилося ще півтора. Це добре, як можна прийти, подивити. Зрозуміло, що це в таких місцях не дуже так аж приємно, але взагалі-то думала, що тут... Побачить. У колонії понад 800 засуджених. Це рецидивісти. У кожного за плечима не одна ходка. Провідати своїх прийшов і колишній в'язень. Чоловік став віруючим, розказує тим, хто за ґратами, про Бога. Я є, знаєте, якби живий примір того, що в житті може щось змінятися, що є друге і набагато краще життя. Рідні засуджені говорити на камеру відмовляються, не хочуть розголосу. Натомість самі в'язні із задоволенням розказують і показують своє життя в колонії. Я тут знаходжуся вже 2 роки. Вільний час зараз проводимо волейбол. Так все добре. Умови дуже гарні, але потрібно дотримуватися закону і перебувати на свободі. Мені хотілося б частіше бачити цих людей з волі, бо мені ще багато сидіти.
Керівництво пенітенціарної служби стверджує, що подібні заходи принаймні раз на рік проходять в кожній виправній колонії. Це дає позитивні результати як для самих засуджених, так і для їхніх рідних. Це в першу чергу приводиться для відкритості системи. Це особливо позитивно впливає на близьких і родичів, щоб вони могли знутрі побачити установу, там, де відбувають їхні рідні, от, побувати, побачити, як випікають хліб, побачити, як харчуються засуджені, як проживають, які комунально-побутові умови, який досуг в них. На сьогодні все. Гарних вам вихідних. До зустрічі у понеділок.